Невиїзні не тільки за кордон, а ще й за межі області проживання. Військовозобов'язані громадяни не зможуть пересуватися країною без спеціального дозволу. Про це днями повідомили у Генштабі Збройних сил України. З метою впорядкування обліку переміщених осіб Генеральним штабом Збройних сил України розроблено порядок надання дозволу громадянам України, які перебувають на військовому обліку у ТЦК та СП, на виїзд за межі місця пробування чи перебування з моменту оголошення мобілізації у воєнний час. Дозвіл видається від 30 діб до року, залежно від категорії суб'єкта. Розглядається додаткове унормування питань переміщених осіб, які систематично перетинають адміністративні межі у зв'язку зі службовою чи особистою необхідністю. Просимо з розумінням ставитися до регуляторних заходів. Центри комплектування та соціальної підтримки тепер видаватимуть спеціальні довідки для призовників, військовозобов'язаних та резервістів при виїзді за межі місця проживання чи перебування. Обмеження передбачені законом про військовий обов'язок і військову службу. І діяв він з моменту оголошення в Україні воєнного стану. Втім, лише зараз головнокомандувач Збройних сил України розіслав порядок видачі таких дозволів. Президент Володимир Зеленський вимагає роз'яснення від Генерального штабу щодо порядку отримання таких дозволів. Сьогодні в суспільстві було багато суперечок щодо рішення Генштабу Збройних сил України про затвердження порядку отримання якихось дозволів для військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Я бачу, що є різні оцінки такого рішення. Є нерозуміння і навіть обурення в суспільстві. Я доручив міністру оборони, начальнику Генерального штабу, головнокомандуючому Збройних сил доповісти мені всі деталі під час завтрашнього чергового засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого. Одним з пунктів порядку денного. Я обіцяю народу з цим розібратись. Чоловіки Ужгорода кажуть, до нововведень ставляться лояльно. Я нейтральний, я нейтралітет соблюдаю по поводу цього. Ну ні, я тут маю роботу. Наскільки я знаю, ця норма діяла і до цього часу, тобто вона діяла на період воєнного часу, який у нас фактично з 2014 року. Просто на неї не так зверталася увага, оскільки зараз після повномасштабного вторгнення Збройні сили в тому числі потребують і поповнення постійного, і якогось більш чіткого контролю за рухом військовозобов'язаних. Я думаю, що це нормально. Головне, аби цей процес був достатньо якісно організований. Думки жінок з цього приводу різняться, та більшість у законі не вбачає нічого поганого. Особисто я в цьому не бачу нічого поганого, оскільки чоловіки зараз активно пересуваються країною. І нормальна ситуація, що військкомати повинні знати, де вони, і те, що вони мусять стати на облік в місцю перебування зараз, я теж в цьому не бачу нічого поганого. Мужики мають тут сидіти, іти державу захищати. І все. Ходу дуже багато молодих потікало, сидять у нас, розумієте, тут в Закарпатті. Не хочуть йти воювати. От, то правильно, значить, кожен район, кожна область повинна бути, вони повинні на місці бути. Тому що, ви знаєте, у нас іде війна. На поїздки в межах області дозволи не потрібні. А от якщо ви зібралися у сусідній регіон, маєте прибути до керівника ТЦК, уточнити свої дані і отримати такий дозвіл. Але варто зазначити, що президент доручив міністру оборони, начальнику Генштабу і головнокомандувачу Збройних сил України доповісти всі деталі стосовно цього рішення. Тож, можливо, на українців чекають чергові уточнення стосовно впровадження цього закону. Стало відомо, що Генштаб скасовує своє рішення щодо видачі дозволів на виїзд військовозобов'язаним та відправить документ на доопрацювання, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.